Давайте всі разом будемо співати і Новий рік веселий. Кожен з нас в дитинстві з нетерпінням чекав на різдвяні і новорічні свята. Хотілося ялинку і подарунків. Хтось чекав Діда Мороза, а до когось приходив Миколай. Проте всі діти виростають, а нове покоління українців в американській діаспорі зустрічає свята приблизно так. Народна програма «Велика родина» разом зі своїми друзями-діджеями-українцями влаштували українську вечірку в нічному клубі в центрі Чикаго. Були тут сніжинки, ялинки, подарунки і дехто з білою бородою. І дуже добрими очима. Він є справжній Миколай, а не якийсь там Санта-Клаус. Святий Миколай, мені здається. Все він перший, якби це розпочав, мені здається, що це все пішло, це Дід Мороз, це Санта-Клаус, це все пішло від Святого Миколая. Вечірку назвали прогресивно – «Миколайт», в перекладі – «Світло Миколая». Миколая згадували з дитинства, і всі знали, що потрібно зробити, щоб отримати подарунки. А треба бути чемним, обов'язково інакше отримаєш різочки. Цілий рік причому треба бути чемним, піклуватися про себе, про своє здоров'я, про своїх рідних, близьких і про не забувати про рідну неньку Україну. Молодь прийшла багатонаціональна, але вечірка була українська. Впізнаєте кольори? Жовто-блакитне світло, українська музика в діджейській обробці. Тусувалися, як то кажуть, до ранку, адже українці вміють святкувати.